Боже, щастя вашому дому, батькові Ненці та й молодому. Дай, Боже, щастя вашій хатині, батькові Ненці, молодій дівчині. Радійте, мамо, радійте, тату, прийшли музики під вашу хату. На добрий день грати, синочка вітати, щастя і здоров'я молодятам бажати. Гарно, весело розпочати, щасливу годину закінчити нашого юного молодого хлопця, одружити дітей, онуків від нього дочекатися, їх оженити, а нас на весілля грати запросити. А ми ще вам файної коломиючки заграємо. Дякую, пане Жарове. Шановні гості, вітаємо вас на весільному подвір'ї. Бажаю вам файної весільної забави і дарую вам файний український марш. Дякую. Дай Боже вам здоров'я. О, це файно.